Рожевий супермісяць з'явився у небі цієї ночі. Астрономічне явище можна було вгледіти з будь-якої точки Землі. В Україні рожева повня засвітила о 5:33 ранку. Таке явище трапляється, коли місяць максимально наближається до нашої планети. Тоді рожевий супутник стає на 14% більшим і на 30% яскравішим за типовий місяць. Насправді ж, повня має теплий золотистий відтінок, а не рожевий. Так носить назву на честь рожевої квітки флокс, яка цвіте на цю пору року у Північній Америці.